Як 3 тижні тому впали стіни гуртожитку в Чернігові. Серед версій розглядали й вибух. Під плитами будинку загинула тоді жінка, у неї була маленька дитина. Комісія, яка оглядала гуртожиток, оцінила його як за старий, буквально за крок від аварійності. Міська влада планує дати гроші з бюджету тільки на відновлення обваленої частини. Вціліла ж стоятиме. Мешканців будинку, а їх там було майже 200, поселили спочатку в готелі, потім в гуртожитки навчальних закладів міста. Постраждалим виплатили матеріальну допомогу. Більшість кімнат гуртожитку була приватизована.